Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 липня. Сьогодні у випуску. Мінаєв проти Шульги. Екс-мер звинувачує губернатора у дерибані землі. Членам дільничних виборчих комісій шостки досі не виплатили коштів. 6 мінометних мін часів Другої світової знайшли залізничники у Тростянецькому районі. Мінаєв проти Шульги. Екс-мер звинувачує губернатора у дерибанні землі. На думку колишнього очільника Сум, голова облдержадміністрації причетний до незаконного виділення 110 гектарів у Сумському районі. Губернатор називає ці вислови наклепом. Дембельський корупційний акорд губернатора Шульги. Так називає свою прес-конференцію екс-мер Сум. Тут же пояснює, чому очільник області впав у немилість. Справа в землі. Ділянки у Лебединському напрямку Сумського району – єдина зона, куди може розвиватися обласний центр. Усі попередні керівники Сумщини, говорить Геннадій Мінаєв, це розуміли і територію не чіпали. Винятком, запевняє екс-мер, став Володимир Шульга. Мова йде про 110 гектарів землі, що, згідно інформації на сайті Держземагентства, віддані під садівництво. Пан Мінаєв намагався отримати у цьому відомстві копії наказів, що призвели до виділення землі, але безрезультатно. Втрачену землю він оцінює у 200 мільйонів гривень. Мені достовірно відомо о том, що в маї Шульги говорили о том, що на виході вже накази на виділення земельних ділянок. І Шульга не остановив цей процес. Поэтому я заявляю о том, що куратором со стороны обласних властей в этом бессовестным, в абсолютно кощунственным по отношению к громаде города Сумы и ее развитию в дальнейшем является Шульга Владимир Петрович, его помощник Коваленко Александр Иванович. Дальше будет происходить очень, я прогнозирую, будет происходить очень быстрая перепродажа земли, чтобы появился набувач. Геннадій Мінаєв говорить, громада і народний депутат від Сумщини Олег Медуниця мають зробити усе, аби не допустити, щоб місто втратило єдину перспективну для розвитку територію. Нужно ставить таких зарвавшихся чинуш на свої міста, пусть вони відповідають по закону. Поэтому я вижу тільки одне розвиття ситуації. Прокуратура должна розслідувати вот эти корупційні действия, визнать оформление этих земельных делянок как никчемными угодами, я там не знаю, как это правильно юридически назвать, и на основании вот этих всех процедур в суде, пока земельные участки еще не проданы, скасовать право власти на эти земельные делянки. За коментарем ми звернулися до очільника області Володимира Шульги. Обвинувачення екс-мера він називає наклепом. По цьому плану він викреслив ті території, які на сьогоднішній день були 3 місяці тому назад колишнім, підкреслюю, колишнім керівником Держкомагентства роздерибанені. Моя реакція: чиновник, який причетний до дерибана, він звільнений, і його функції виконує інша людина. Я звернувся до прокуратури з вимогою змінити прокурора, який займається додержанням наглядом за додержанням земельного законодавства. Я вважаю, що я зроблю все для того, щоб, якщо Мінаєв каже, що тут роздерибанили, і це підтвердиться, щоб всю землю повернути назад власність держави. Але я ж розумію, чому Мінаєв це робить сьогодні, тому що він, мабуть, дізнався, що саме сьогодні стосовно міста Суми в мене є плани розвитку. І той проєкт, який він підписав у 2012 році, і саме ця земля була викреслена, я задаю питання, для чого? Я думаю, що в мене є думки, що за цю землю, мабуть, хотів сам Мінаєв щось отримати. На жаль, за панування пана Мінаєва понад 200 гектарів землі було роздерибанено в місті Суми. І це також питання, і він також знає, що з цього приводу зараз до прокуратури йдуть відповідні звернення. Тому йому не вдасться відвернути увагу від себе до інших. Володимир Шульга зазначив, що не збирається подавати на екс-мера до суду, бо немає на це ані часу, ані бажання. Дмитро Сямененко, Валерій Коваленко, АТВ.
Членам дільничних виборчих комісій шостки досі не виплатили коштів. Без одноразової грошової винагороди залишилося більше 2000 людей. У привласненні грошей члени комісії підозрюють голову окружкому. Вибори президента України позаду, але гроші за свою роботу члени дільничих виборчих комісій шостки досі не отримали. Виною тому переконані люди махінації окружкому. Постраждалі вважають, що зекономити на їх зарплаті вдалося завдяки достроковій ліквідації дільничих комісій. Я сразу сказала, это фиктивная постанова. Потому что, говорю, во-первых, до второго по-любому мы должны работать. И плюс 5 дней после официального объявления результата выборов. Членам цих дільниць виплатили лише зарплату за місяць та добові. Та й ці кошти вони отримали не без скандалу. Я сказала, что человек стоит возле прокуратуры с письмом. Если вы сейчас не даете мне зарплату, я сейчас звоню. И письмо будет в прокуратуре. Письмо действительно было написано. Дали мне зарплату, говорю, а премиальные? Будут после обеда. Хорошо, говорю, я буду ждать после обеда. Вышла. Я сидела до 7 часов там, я премиальных так и не получила. По 161-му територіальному округу, куди увійшли Шостка та Шосткинський район, було створено 183 дільничні виборчі комісії. Без так званих преміальних, офіційно їх називають одноразовою грошовою винагородою, залишилося 10 дільниць, а це більше 2000 людей. У привласненні цих коштів постраждалі звинувачують голову окружкому. Ми позвонили в ЦВК в бухгалтерію, нам там підтвердили, що да, останній транш відправлен, 130 тисяч. При мені отримали 3 дільниці. А 10 так и не получилось, значит, получилось, что 100 с лишним тысяч из этих 130 тоже присвоены. В державній казначейській службі запевняють, останні перерахунки коштів були зроблені 11 червня. Гроші отримані в повному обсязі і жодної заборгованості по казначейських платежах немає. Після завершення виборчої кампанії ОВК 161 надала нам звіт про використання коштів, які були їм надані. Всі платіжні документи, які були надані до Шостянського управління Державної казначейської служби від ОВК 161, були виконані. Заборгованості на даний час немає. Голова окружкому Володимир Пугач відкидає всі звинувачення членів дільничних комісій. Він переконує, достроково припинивши діяльність ДВК, діяв у відповідності із законом. Закон про вибори президента гласить так, що комісія, яка утворила комісію, вона має право преждевременно окончить ее работу. Значит, посоветовавшись и членами окружной комиссии, это не я принимаю решение, а все вместе, мы прекратили работу дільничних виборчих комиссий 30 числа. Знає Володимир Пугач про заборгованість з виплати премій. За його словами, він активно займається вирішенням цього питання, аби найближчим часом кошти були виплачені. Я, як голова комісії, заінтересован в тому, щоб ці гроші були виплачені людям сповна. Значит, вот на протяжении уже 3 недель мы добились того, что нам эти сумму денег эту вернут. Так, как обещает Центральная выборчая комиссия, как обещает, что в течение этого месяца все будет заплачено. Активісти дільничих комісій не полишають спроб повернути собі гроші. Вони вже звернулися із заявою до Шосткинської міжрайонної прокуратури. Эта информация сейчас проверяется. В случае подтверждения информации будет решаться вопрос о внесении в единый реестр судебных расследований известий об уголовном правонарушении и будет начато уголовное производство. Члени дільничих комісій сподіваються, що чекати їм залишилося недовго і праця буде оплачена сповна. Олена Калюжна, телекомсервіс «Шостки», спеціально для АТВ. Шість мінометних мін часів Другої світової знайшли залізничники біля колії у Тростянецькому районі. У 10 метрах від залізничних колій, лише в кілометрі від житлової забудови на Тростянеччині, працівники залізниці віднайшли невідомі предмети, схожі на міни. Про це одразу повідомили транспортну міліцію та рятувальників. Фахівці, що прибули на місце, встановили – у землі 6 50-міліметрових мін часів Другої світової війни. Небезпечне місце оточили, а згодом вибухонебезпечну знахідку знищили піротехніки. У шостці невідомі напали на 32-річного чоловіка, пограбували та жорстоко побили. Гарячим слідом правоохоронці встановили особи злочинців. Ввечері мешканець Шостки повертався додому, де на нього чекала дружина. Втім, у під'їзді спіткала ще одна зустріч. Слышу в під'їзді шорох якийсь, ну подумав, може кошка там або ще що. Іду далі, заходжу, мене тут оглушили дубинкою, стали бити.
сняли браслет с руки, сумку забрали, ну, забили и убежали. Уговтавшись, чоловік добрався до своєї оселі. Жінка потерпілого викликала швидку і міліцію. Такі преступления, вони готуються, вони не відбуваються спонтанно. Звісно, коли преступники собирались совершать это преступление, то они позаботились о том, чтобы у них было и алиби, и о том, чтобы это было и ночное время, было укромное место. Але злочинці прорахувались. Міліція гарячим слідом встановила їх особи, одного з яких, 25-річного мешканця Шостки, затримали. Трудность, конечно, была установить, потому что преступники работали в масках. Одной из причин, мы считаем, тоже это виктимное поведение потерпевших, когда люди показывают лишний раз не в тех компаниях свой достаток. Поэтому вот можно сказать, вот такое поведение и провоцирует таких людей на совершение именно таких преступлений. Тим часом лікарі говорять про долю потерпілого. Установлен діагноз тяжелая открытая черепно-мозговая травма, ушиб мозга, кровоизлияние. При таких травмах возможны последствия довольно серьезные, которые могут остаться на всю жизнь. Но надеемся на благоприятный исход, на улучшение его состояния, которое уже заметно. За фактом розбою відкрито кримінальне провадження. Правопорушникам загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Лебедине озеро Чайковського писалося і на Сумщині. На створення всесвітньо відомого твору композитора надихнули Тростяницькі і Низівські краєвиди. Це сталося рівно 150 років тому. Нині ж до ювілейної дати у рамках фестивалю іменини Чайковського у Сумах презентували виставку робіт «Вальс квітів». У дитинстві ми отримуємо клубок вражень, який розплутуємо все життя. Ця фраза належить видатному Чайковському. Враження від його незабутніх творів уже півтора століття розплутуються митцями усього світу. Це мене надихнула музика Чайковського. Я хотіла зобразити на цій роботі, як квіти танцюють, вальс там. Нам включили музику, і ми рисували під музику. Ну, я ще не знала, що вона попаде на виставку. Маєток Миколи Кондратєва, нащадка засновника Сум, гостинно прихистив Петра Чайковського. Тут, посеред живописних низівських лісів, на березі Псла, народжувались опери, симфонії, дитячі пісні. В возрасті, наверное, 3-4 років мені мама пела пісню, яка лягла в основу, по-моєму, 5-ї симфонії, або що, в опалі Березонька стояла. Він написав там оперу «Черевички». По Гоголю він написав там другу українську симфонію, де всі народні пісні і, зокрема, «Журавіль» прекрасний, який всі першокласники музичних шкіл грають того журавля. Щирий та приязний Чайковський подружився з усією родиною Кондратєвих і кожному, навіть обслузі, присвятив композицію. Дружба поміщика і композитора була міцною і тоді, коли Петро Ілліч залишив Суми. Наприкінці життя свого Кондратєв дуже захворів. І Чайковський поїхав до нього в Німеччину і був зі своїм другом до кінця останнього його подиху. З нагоди фестивалю іменини Чайковського подарунки приготували діти й дорослі. Вихованці студії образотворчого мистецтва Світлани Пушкар та Володимира Раднера змалечку звикли вшановувати творчість великого композитора. Діти взагалі дуже люблять робити подарунки, і це продовження традиції, бо коли сам Чайковський приїжджав сюди на свої іменини, то низівські діти прикрашали його флігель, де він жив, квітами. І наші діти також намалювали квіти. Поряд із дитячою творчістю – роботи іменитих художників. Наче данина таланту і людяності Чайковського, що, здається, не мали меж. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.